Збільшення популярності стандарту передачі даних Wi-Fi 6 спонукає виробників піклуватися про велику різноманітність відповідних пристроїв. І компанія Asus в цій сфері намагається бути попереду. Так, у її асортименті є PCIe-адаптери вартістю від 1289 гривень за найбільш доступний до 2749 за топовий трьохдіапазонний пристрій з виносними антенами. А може є якесь оптимальне рішення? Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся. Завдяки інтернет-магазину Telemart.ua, у якому є широкий асортимент мережевого обладнання і не тільки, в нас з'явилася можливість більше довідатися про можливості адаптера середнячка Asus PCIe AX3000. На момент створення відео варіант обійдеться у 1889 гривень. В 5 ГГц діапазоні він пропонує вдвічі більшу швидкість, аніж рішення AX1800, і при цьому немає потреби переплачувати за наявність не особливо поширеного 3-го 6 ГГц діапазону. Про це та інше далі у відео. Почнемо ж, як завжди, з перегляду специфікації мережевої карти. Звертаємо увагу на підтримку Bluetooth 5.0 і наявності пари зовнішніх антенн. Вже звична, переважно англомовна коробка покаже зовнішність адаптера і в деталях розповість про його можливості. В списку ключових – висока швидкість завдяки підтримці Wi-Fi 6 та сучасний стандарт шифрування WPA3. Усередину ж поклали бонуси у вигляді 2 знімних зовнішніх антенн, кабелю для під'єднання до USB-колодки, додаткової заглушки інтерфейсної панелі, паперової документації та навіть диска із драйверами. Куди ж його вставляти? Зовні Asus PCIe AX3000 мало чим відрізняється від інших аналогічних пристроїв виробника, включаючи розташування компонентів, колір текстоліту та розміри. До речі, останні тут 121х88х22 мм. В свою чергу, використання інтерфейсу PCIe X1 та наявність комплектної низькопрофільної заглушки дозволяє встановити пристрій у цілий ряд комп'ютерів під керівництвом Windows 10 і 11 або Linux. В основі пристрою лежить платформа Intel AX200NGW формату M2-2230, яка відповідає за реалізацію Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.0. До слова, аналогічна була і в основі протестованого нами раніше адаптера Asus PCIe AX58BT, який відрізняється наявністю додаткового радіатора та виносної антени. Під пластиковим захистом Asus PCIe AX3000 заховані 2 роз'єми для антен – Main та AUX. Від них провідники, в свою чергу, йдуть до зовнішніх роз'ємів на платі розширення. Останні ж призначені для встановлення пари знімних комплектних антенн, здатних повертатися на 360 градусів для спрямовування в напрямку роутера. На іншому краю плати розпаяний 4-контактний роз'єм, необхідний для роботи Bluetooth. За допомогою комплектного кабелю він під'єднується до внутрішньої USB-колодки материнської плати. Тильна ж панель містить на собі наклейку з назвою пристрою та деякою іншою корисною інформацією. Ключова особливість Asus PCIe AX3000 – підтримка найактуальнішого Wi-Fi 6 у 2 діапазонах – 2,4 та 5 ГГц. В першому максимальна заявлена швидкість становить звичні 574 Мбіт на секунду, тоді як у другому вона збільшена до 2402. Разом отримаємо 2976 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX3000. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних. Так, адаптер дозволяє працювати з Wi-Fi 4 на швидкості до 300 Мбіт на секунду та з Wi-Fi 5 при максимум 1733 Мбіт на секунду. Нагадаємо, що стандарт Wi-Fi 6 приніс також і інші переваги, окрім швидкості. В їх числі підтримка технологій OFDMA та MIMO, які дозволяють максимально ефективно використовувати увесь бездротовий спектр при великій кількості клієнтів. Крім передового Wi-Fi, пристрій також допоможе ПК отримати підтримку Bluetooth 5.0. До слова, перехід з Bluetooth 4.2 до версії 5.0 можна назвати революційним, адже швидкість передачі даних виросла у 2 рази, а радіус дії в 4 рази. Це стане у пригоді любителям навушників та іншої бездротової периферії. Наостанок згадаємо про підтримку сучасного стандарту шифрування WPA3, який підвищує рівень захисту мережі від зовнішніх атак.
Процес підключення та налаштування адаптера в деталях описаний в комплектній документації. Це дуже проста процедура, яка складається з наступних кроків. Вийміть з розетки шнур живлення ПК і відкрийте корпус, вставте бездротовий адаптер у слот PCI Express X1 і переконайтеся, що він повністю став на місце. Завантажте і встановіть драйвер Wi-Fi з офіційного веб-сайту Asus або комплектного диска. Для ефективної роботи Wi-Fi під'єднайте обидві зовнішні антени. Встановіть інтернет-з'єднання із роутером за допомогою адаптера. Для роботи Bluetooth підключіть один кінець USB-кабелю з комплекту до порту на адаптері, а інший до колодки USB на материнській платі. Інсталюйте драйвер Bluetooth. Ну ось і все. Думаю, навіть не особливо технічно підкованому користувачу дана процедура буде цілком під силу. Переходимо до перевірки швидкісних показників мережевого адаптера Asus PCIe AX3000. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у Asus PCIe AX3000 склала 351 Мбіт на секунду. В одному 272, 375. Для порівняння Asus PCIe AX1800 передавав дані зі швидкістю 211, 265, а топовий Asus PCIe AXE5400 при 284, 349 Мбіт на секунду. Тож у даному тесті піддослідна карта явно ближче до більш дорогих трьохдіапазонних моделей. 5 ГГц діапазон закономірно швидший. Маємо 1122 Мбіт на секунду в обох напрямках та 894-938 в одному. І знову ж для порівняння показники Asus PCIe AX1800 склали 710-832, а Asus PCIe AXE5400 878-1200. Що ж, і тут 3000 явно вирізняється на фоні більш доступного рішення, що й очікувалося згідно із заявленими виробником даними. Адаптер Asus PCIe AX3000 допоможе додати підтримку Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.0 у будь-який ПК з наявним вільним слотом PCIe X1 та під керування мінімум 64-бітного Windows 10 або Linux. Це ж стосується і низькопрофільних комп'ютерів, адже в комплекті наявна відповідна додаткова заглушка інтерфейсної панелі. В основі пристрою лежить плата Intel AX200NGW, яку ми вже бачили в складі Asus PCIe AX58BT класу AX3000. Різниця між даними адаптерами полягає в тому, що останній доукомплектований додатковим радіатором та виносними антенами. В свою чергу більш доступний Asus PCIe AX1800 за 1289 гривень на основі Mediatek MT7921 виявився помітно повільнішим в обох частотних діапазонах. А от більш дорогий Asus PCIe AXE5400 за 2409 гривень близький за швидкодією. І не дивно, адже його перевага – це наявність трьох частотних діапазонів, заявлені показники для яких аналогічні протестованому рішенню. Тож Asus PCIe AX3000 з цінником 1889 гривень, а це близько $50, пропонує доволі високі швидкісні показники в обох частотних діапазонах і чудово підійде для тих користувачів, у кого немає потреби у третьому, 6 ГГц. А таких наразі більшість. Ну що, можна вважати цю карту оптимальним рішенням? Чекаємо ваші думки в коментарях. Дякуємо за увагу, не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. До нових відео. Все буде Україна!